Знайомтесь, це десятикласник Володимир Рудик. Хлопцю днями виповниться 15 років. Через складну хворобу, ювенільний ревматоїдний артрит, юнак нині навчається вдома і не відвідує школу. Незважаючи на вік, Вова дуже дорослий, а ще кмітливий і трохи сором'язливий. І мріє він, певно, про основне в житті. Я найбільше всього мрію вилікуватись, щоб мати змогу ходити до школи, щоб мати змогу спілкуватися з дітьми, тому що весь час сижу вдома і скучно. А ще він дуже любить читати книги, особливо трилери. А якщо сподобається певний автор, не зупиниться, допоки не прочитає усі його книжки. Нині захоплюється Стівеном Кінгом. А мама Володимира Наталія переконує, у нього дуже велика сила волі. Коли б ще почав, захворів таке спочатку, то щось болить, плаче, там ліжко зжаліється, все. Зараз від нього не почуєш нічого. Поки вже або випадково в лікарні на рахунок аналізів ми побачили, що щось не так, і вже зрозуміли, що ти мовчав. Або вже коли край зовсім, ввечері, мама, давай, допомагай. А так, що болить, бачиш, що погано це почуває, бачиш, що лежить, не скаже ні за що. Все добре, все добре. Він просто не хоче, аби рідні хвилювались за нього, розказує мама. А ще Володимир навіть намагається приділяти увагу спорту. Тільки стає краще, він зразу гантелі у нас стоять, він за гантелі в лежачому состоянні, як не больно. Хоча йому врачі заборонили взагалі позвоночник задіти, піднімати більше 3 кг. Але він завдяки цим гантелям трохи ту спину підняв, бо може були корсет одягали. А з майбутньою професією Вова вже визначився давно. Ще мрію стати лікарем, тому що так багато часу провожу в лікарні, і мені це подобається. Люблю біологію, хімію, поглиблено вивчаю. Хочу стати лікарем-кардіологом, так, тому що сам хворію в такій галузі. Батьки всіляко підтримують прагнення Вови і дуже сподіваються, що за 1,5 роки ще навчання у школі його стан здоров'я покращиться і він зможе здійснити свою мрію. На даний час ми його відпустити не змогли, тому що у нас все розписано по графіку. Зранку одні ліки, в обід другі, ввечері треті, укол через 2 тижні. Тобто ми поки що живемо по графіку. Але дуже надіємося, що за 1,5 року щось зміниться. Його стан прийде в якусь ремісію і він зможе і досягне, тому що мріє він давно і дуже-дуже хоче. Крім того, старшокласник дуже наполегливий та завжди до усіх свят рідним готує подарунки, зроблені власними руками. Він навіть вишиває бісером. Та через часті перебування у медзакладах мріє Вова і про ще один подарунок під ялинкою. А такі більш приземлені реальні мрії. Я дуже хочу мати ноутбук, тому що для навчання в першу чергу, і так як часто лежу в лікарні, то буває нудно там, і довго лежу, і щоб мати якусь розвагу, і щоб там в інтернет вийти. Якщо ви хочете втілити мрію сильного духом старшокласника Володимира Рудика, шукайте інформацію, як це зробити на сайтах телеканалу «Рівне-1» та «Палацу дітей та молоді». Робімо разом. Добро на Різдво. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.